На Полтавщині планують створити потужний медичний реабілітаційний центр для ветеранів війни. Ініціатором такого пілотного проєкту є голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він розповідає, оскільки це соціальний проєкт, то послуги для наших захисників тут будуть безкоштовними. Починаючи від психологічної допомоги, операцій різного типу і до фізичної адаптації. Для нас ця можливість дуже важлива в контексті допомоги, в першу чергу, хлопцям і дівчатам, які отримали поранення на фронті. Цей проект ми бачимо як виключно соціальний. Цей проект ми бачимо як пілот на території Полтавщини, отримання обладнання, навчання фахівців, отримання програмного забезпечення. Тобто все, весь той комплекс, який би дозволив хлопців та дівчат, які недавно ще воювали на фронті, підтримувати повноцінне життя і отримати ті так конче необхідні протези для того, щоб почувати себе просто людиною. Саме протезування буде одним із напрямків роботи майбутнього центру. Днями Олександр Біленький мав зустріч із французьким фахівцем із протезування Дімітрі Тротіньовим. Той зазначив, що його колеги готові навчати наших медиків, які працюватимуть у новоствореному реабілітаційному центрі, цифровому методу виготовлення деталей до протезів. Це обладнання необхідне для того, щоб провести сканування пацієнта, вимірювання. Найбільш важливий інструмент – це сканер, який використовується саме для того, щоб зробити заміри. Якщо треба щось зробити вручну, ці заміри, то можна використати ці інші інструменти, які ви також бачите. Нині Полтавщина має всі умови для створення цього реабілітаційного центру, наголосив Олександр Біленький. Адже в регіоні є декілька елементів відновлювальної бази. Це і протезний завод, і сучасні лікарні, і спорткомплекси. Зокрема, спортивно-реабілітаційний комплекс «Колос» в Решетилівці, який побудували за європейськими стандартами для занять людей з інвалідністю.